Вітаємо глядачів Суспільного ЮА Поділля. Мене звати Олена Киміняш. Це сьогодні головне, і ми перейшли на позастудійний формат. Із різних місць будемо з'ясовувати, хто і що робить зараз для захисту нашої країни. Тероборона. Яка вона на сьогодні на 7-му добу повномасштабної війни? Будь ласка, станом на сьогодні, наскільки укомплектовані підрозділи територіальної оборони, маю на увазі особовий склад і резервісти? Значить, ми укомплектовані на 100%, озброєні на 100%. Ми вже восьму добу ми виконуємо завдання по охороні і обороні нашого Подільського краю, те, що нам доручено, і ми готові. Ми вже виконуємо, ми працюємо. Ми працюємо з перших тижнів, з перших днів, з перших секунд, з перших годин оголошення війни. Ну, початку, будемо так казати, повномасштабних бойових дій рашистськими окупантами. Чим зараз займаються хлопці, яких вже мобілізували? Вони виконують бойові завдання по охороні об'єктів критичної інфраструктури, по охороні важливих транспортних вузлів. Ну і в першу чергу це ті шляхи, які і ми готуємося для повномасштабних бойових дій на території Хмельницької області. З ким налагодили повністю співпрацю? Хто вас підтримує? Значить, ми налагодили повну співпрацю з усіма. У нас повний абсолютне взаємопонімання полуслова з Національної поліції, головним управлінням Національної поліції, з батальйоном патрульної поліції. У нас повна взаємодія, ми розуміємо буквально навіть не бачачи один одного, ми по телефону розуміємо з полуслова. У нас повна взаємодія з Службою безпеки, у нас повна взаємодія з Національною гвардією і іншими силовими структурами. Про обласну державну адміністрацію я говорити не буду, бо вони... Ми на повному зв'язку, постійно ми знаходимося з ними, з усіма, причому працівниками, які зараз працюють в штабі зони територіальної оборони. Чекаєте ви ще на поповнення в ряди тероборони? Чи зараз такої необхідності немає? Необхідності немає, тому що я вже сказав, ми укомплектовані на 100%, плюс у нас вже є резерв з людей, які мають бажання, які підходять нам по своїм морально-діловим якостям. Ми вже провели на протязі цього терміну вже деякі заміни. То, ну, завжди, знаєте, не завжди, будемо так казати, все буває ідеально. Але ми вже провели плюс, у нас є десь відсотків на 40, ми готові в разі втрат або інших там розгортання інших підрозділів додаткових, якщо надійде така команда, ми маємо резерв. Дякую вам, миру всім нам.